Вітаю вас. Це програма «Чергова частина». Я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. У Житомирі правоохоронці затримали продавця амфетаміну. У Новограді-Волинському військовослужбовці вилучили боєприпаси. Та смертельні ДТП. Про це та інше далі більш детально. Військова прокуратура Житомирського гарнізону затримала військовослужбовця, сержанта строкової служби, який продавав амфетамін. Військового контрактника впіймали під час повторного збуту амфетаміну. Затримали на гарячому молодшого сержанта військової прокуратури Житомирського гарнізону Центрального регіону України спільно зі слідчим управлінням та управлінням протидії наркозлочинності ГУ Нацполіції в Житомирській області. 21 червня 2019 року в ході проведення негласних слідчих розшукових дій правоохоронці задокументували факт незаконного збуту наркотиків військовослужбовцем. Товар був вилучений, а експертиза підтвердила, що це психотропна речовина амфетамін. 4 вересня 2019 року цей же військовослужбовець знову продав амфетамін. Наркотичний засіб та грошові кошти, отримані за нього торговцем, вилучено, а чоловіка затримано. Військової прокуратури Житомирського гарнізону спільно із слідчим управлінням, а також управлінням протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції України в Житомирській області був виявлений та задокументований факт незаконного збуту наркотичної речовини, а саме амфетамін, військовослужбовцям, які проходять військову службу в одній із військових частин на території міста Житомира. Хочу зазначити, що це вже повторний в нього злочин, а саме в червні місяці ми разом з Національною поліцією, нам було задокументовано перший епізод збут такого наркотичного засобу. Після цього ми провели експертизу та підтвердили факт, що це є дійсно наркотичний засоб. На даний час особу затримано, і ми вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Житомирі затримали молодика за замах на вбивство. 13 серпня в обласному центрі раптовий конфлікт між двома незнайомими чоловіками ледве не вартував одному з них життя. А розпочався він через неподілену дорогу. Того дня шляхи двох чоловіків перетнулися на вулиці Літошинського близько першої ночі. Проходячи повз, один у одного штовхнулися плечима. Так розпочався конфлікт, що продовжився бійкою. Утім, за кілька хвилин емоції вщухли і чоловіки вирішили порозумітись, а мирову запити пиво. Проте після спілкування за килихом в одному зі скверів міста обурення за отримані стусани, очевидно, взяли верх. Відтак ображений молодик, обравши слушний момент, несподівано для іншого застосував до нього ноже. У результаті той отримав проникаючі поранення грудей, а також порізи плеча та обличчя. Потім нападник утік з місця події, а травмований чоловік вибіг на проїжджу частину дороги. Там його і підібрав таксист та доставив до лікарні. Пораненому провели оперативне втручання. Відразу встановити усі обставини події не вдалося, оскільки потерпілий не міг про них розповісти у силу свого стану. Після проведення низки слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили особу нападника. Ним виявився 30-річний житель обласного центру. 30 серпня чоловіка затримали. За скоєне йому може загрожувати до 15 років ув'язнення. Незаконну схованку засобів ураження військового, який саме повернувся із зони ООС, було викрито у місті Новоград-Волинський. Військова прокуратура Житомирського гарнізону спільно зі слідчим управлінням ГУ Нацполіції в Житомирській області та оперативним підрозділом Новоград-Волинського міського району відділу УСБУ задокументували факт зберігання боєприпасів. Під час обшуку в гаражі начальникового зв'язку одного з окремих розвідувальних батальйонів Збройних сил України було виявлено та вилучено 10 предметів, схожих на гранати без запалів, з яких 5 штук F1 та 5 РГД. За частиною першою статтею 263 Кримінального кодексу України носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Військова прокуратура Житомирського гарнізону спільно з слідчим управлінням Національної поліції України в Житомирській області, а також робітниками управління Служби безпеки України за участю Новоград-Волинського міського відділу Служби безпеки під час проведення санкціонованих обшуків було виявлено, що один із військовослужбовців, який вже неодноразово перебував в зоні проведення операції Об'єднаних сил і щойно навіть перед нашою реалізацією він відтуди приїхав, в нього в гаражі були знайдені 10 предметів, схожих на боєприпаси, а саме це ручні гранати F1, LGD.
нами було виявлено, назначено експертизу. Після того, як нами було отримано висновок судово-балістичної експертизи, вже було прийнято рішення щодо повідомлення особи про підозру та закінчено досудове розслідування. У Житомирі поліцейські затримали іноземця-грабіжника. Випадкове знайомство з іноземцем для 18-річної студентки обернулося пограбуванням. За словами заявниці, вона у сквері обдзвонювала оголошення із пропозиціями роботи, підбираючи зручну для себе вакансію. Її телефонну розмову почув незнайомець, який проходив повз. Чоловік підсів на лавку та запропонував свою допомогу у працевлаштуванні. Так зав'язалось знайомство. Під час подальшого спілкування студентки з іноземцем, який не приховував цього факту, вони перемістились до міського гідропарку. Там чоловік несподівано для дівчини замість обіцяної роботи почав пропонувати інше. Вона відмовилась і спробувала втекти. Натомість іноземець наздогнав студентку і збив з ніг. Коли вона впала, ударив та відібрав мобільний і 300 гривень. Поліцейські встановили особу чоловіка. Ним виявився 62-річний громадянин однієї з країн Євросоюзу. Чоловіка затримали, тривають слідчо-розшукові заходи. У Малинському районі під колесами автомобіля загинув велосипедист. Попередньо встановлено, що близько 13-ї години у селищі Гранітному водій автомобіля Volkswagen 48-річний житель Малинського району, рухаючись по вулиці Залізничній, здійснив наїзд на велосипедиста, 44-річного місцевого жителя, який перетинав проїзну частину. Унаслідок ДТП велосипедист отримав травми, що виявилися несумісними з життям. Чоловік помер на місці пригоди. Усі обставини з'ясовуються у рамках розпочатого досудового розслідування. У Пулинському районі у результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув водій легкового автомобіля. Аварія сталася у селі Слобідці. Уночі до Пулинського відділення поліції від медиків швидкої надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду із потерпілими. Попередньо поліцейські з'ясували, що близько 3-ї години ночі у селі Слобідці водій автомобіля Форд, 26-річний житель села Стрибіш, не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП керманич отримав травми, які виявилися несумісними з життям. Чоловік помер на місці пригоди. Його пасажир, 20-річний місцевий житель з отриманими тілесними ушкодженнями, був доставлений до лікарні. Усі обставини вказаної пригоди з'ясовуються у рамках розпочатого досудового розслідування за статтею 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. У двох районах Житомирської області водії транспортних засобів в'їхали у стовпи електроопор. Подібні дорожньо-транспортні пригоди у місті Баранівці та Коростенському районі. Троє осіб з отриманими травмами перебувають у лікарнях. Попередньо встановлено, що водій мотоцикла «Хонда», 29-річний житель міста Баранівки, рухаючись по вулиці Некрасова у райцентрі, не впорався з керуванням і в'їхав у бетонну опору лінії електропередач. Унаслідок ДТП мотоцикліст і його 29-річний пасажир з тяжкими травмами госпіталізовані до реанімаційного відділення лікарні. Того ж дня до поліції Коростенського району надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Горщику. За попередніми відомостями, 22-річний місцевий житель, керуючи автомобілем BMW і рухаючись по центральній вулиці, не впорався з керуванням, а виїхав на узбіччя і зіткнувся з електроопором, після чого злетів у кювет. У результаті керманич отримав тілесні ушкодження, з якими його було доставлено до медичного закладу. В обох випадках ймовірною причиною дорожніх пригод могло бути ігнорування безпечної швидкості руху. Усі обставини за обома фактами поліцейські з'ясовують у рамках розпочаток досудових розслідувань. Військова прокуратура Житомирського гарнізону зупинила незаконну вирубку лісу на 137 гектарах земель Міністерства оборони. За позовом військової прокуратури Житомирського гарнізону, господарський суд Житомирської області заборонив державному підприємству вести лісове господарство та використовувати насадження на землях Міністерства оборони України загальною площею 137,4 гектарів. Ділянка на території Житомирського району була надана для розміщення та постійної діяльності Збройним силам України і перебуває на обліку у квартирно-експлуатаційному відділі міста Житомир, тобто її постійним користувачем є Міністерство оборони України. У ході судового розгляду було встановлено, що ці землі були неправомірно включені до акту прийому передачі цілісного майнового комплексу військового лісгоспу із віддання Міністерства оборони України до сфери управління Державного агентства лісових ресурсів. Через це з 2013 року реорганізований військовий лісгосп, який вибув із оборонного відомства, продовжував незаконне ведення лісового господарства на території військової частини. Військові прокурори захистили інтереси держави у суді і зупинили незаконну вирубку дерев та використання 137,4 гектарів лісового фонду на землях оборони. Військова прокуратура Житомирського гарнізону Центрального регіону України була отримана
знов-таки, інформація щодо здійснення одного із державних підприємств, який розташовується на території Житомирського району, незаконної своєї діяльності, а саме вони там займалися заготовлею лісу. Подальше нами цей факт був зафіксований та підготовлена позовна заява, та ми звернулися до суду з вимогою заборонити даному державному підприємству здійснювати лісозаготівлю. Суд, приймаючи рішення, задовольнив позов військової прокуратури Житомирського гарнізону. Нами було наголошено, що ліси – це наше майбутнє. І в чому наша різниця? В тому, що ми, військова прокуратура Прем'єр-міністра Міністерства оборони, відстоюємо державницьку позицію і кажемо, що це землі Міністерства оборони, і цей ліс, він повинен там знаходитись і виконувати свої функції. А інша сторона, вона лише в комерційних цілях хоче здійснювати свою господарську діяльність. Саме в цьому історичному місті міста Житомира на Замковій горі кожного вечора збирається молодь, яка пиячить і порушує громадський спокій. 9 адміністративних матеріалів склали інспектори роти ТОР під час відпрацювання цього місця у ніч із 31 серпня на 1 вересня. З 1 серпня ми почали співпрацю з Національною гвардією відпрацювання таких місць. З 31 серпня на 1 вересня в ніч патрульні інспектори роти ТОР також відпрацьовували місця, де більш скупчення людей, скупчення молоді. Молодь випиває, вони гуляють, вони порушують громадський спокій та порядок. Надалі інспектори роти ТОР також будуть здійснювати відпрацювання цих місць. Вони відпрацьовували, до речі, сквер на Лятошинську і на Кафедральній вулиці. Склали 9 адміністративних матеріалів за порушення громадського порядку. Це розпиття алкогольних напоїв в заборонених місцях, куріння, а також порушення тиші. 175.1 – це куріння в заборонених місцях, тягне за собою попередження та від 3 до 10 неоподаткованих мінімум громадян, і друга частина – від 10 до 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян. 178 стаття – за розпивання алкогольних напоїв в заборонених місцях, також є адміністративним правопорушенням і тягне за собою, перша частина – від 1 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. У північних районах області постійно працюють додатково залучені підрозділи поліції та Нацгвардії, завдання яких – виявляти та припиняти, а також попереджувати факти несанкціонованого видобутку сонячного каміння. Ці сили дислокуються у лісових масивах і працюють на так званих блокпостах, розміщених на дорогах, що ведуть до місць мочлокопалень. У перший же день роботи моніторингової групи поліцейські виявили нелегалів у лісовому масиві неподалік села Обище, які розмивали ґрунт у пошуках бурштину. На місце прибула слідчо-оперативна група Олевського відділення поліції. Під час документації усіх обставин події копачі намагалися приховати сліди своєї протиправної діяльності, скинувши мотопомпу в канаву з водою. Утім, це не завадило поліцейським вилучити пожежні рукави і інше обладнання, що застосовувалося копачами. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. У Житомирі в ході спецоперації викрили сімейний підряд наркоділків. 5 вересня поліцейське управління протидії наркозлочинності спільно зі слідчими ГУНП Житомирщини та військовослужбовцями Північного регіонального управління Держприкордонслужби під процесуальним керівництвом прокуратури області викрили черговий канал постачання наркотиків до місць позбавлення волі. Бійці корду затримали на одній із вулиць Житомира безпосередньо збувача-закидача. Злочинну діяльність 36-річного житомирянина правоохоронці документували упродовж кількох місяців. За цей час ними, за сприяння оперативного підрозділу установи виконання покарань Житомирської області, зафіксовано неодноразові факти закидання на закриту територію пакунків з наркосировиною. За такі передачі чоловік отримував на свій банківський рахунок відповідні кошти. При цьому спочатку надходили гроші, а потім він готував та закидав наркотики – від канабісу до метадону. 5 вересня чоловіка затримали бійці корду на одній з вулиць обласного центру разом із підготовленою передачею. Наркотичні засоби вилучено та передано на дослідження. До місця закидки підозрюваного, за інформацією поліції, зазвичай підвозив батько. Тож нині встановлюють ролі старшого із чоловіків у вказаній схемі розповсюдження наркотиків. Досудове розслідування триває.
У Пулинському районі у ДТП загинув водій Ауді, ще його 5 пасажирів травмовані. Дорожньо-транспортна пригода сталася 5 вересня близько 9:20 на 178-му кілометрі автодороги Київ-Чо, поблизу повороту на СМТ Пулини. Попередньо 26-річний водій вантажівки «Вольво» з напівпричепом, житель Хмельницького, виконуючи маневр розвороту, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту. У результаті сталося зіткнення з автомобілями Ауді та Міцубісі. Унаслідок отриманих травм на місці події загинув 21-річний водій першого легковика, житель села Великого Лугу Пулинського району. З травмами різного ступеня тяжкості до лікарні доставлено ще 5 пасажирів цього автомобіля віком від 22 до 24 років. Водій та пасажирка Міцубісі не постраждали. Нині всі обставини ДТП з'ясовуються у рамках розслідування кримінального провадження. На Житомирщині поліцейські провели тактику спеціальні навчання по розшуку викраденого автомобіля. За умовним сценарієм, уранці на спецлінію 102 надійшло повідомлення про викрадення легкового автомобіля із загальної парковки в обласному центрі. Тож орієнтування з його прикметами було передано усім зовнішнім нарядам поліції у районах області. У ході вжиття заходів щодо розкриття правопорушення оперативники відпрацьовували розшукову лінію, а на вулично-шляховій мережі населених пунктів та на автодорогах пильнували поліцейські групи швидкого реагування територіальних ВП ГУНП і патрульні. Водночас на стаціонарних постах регіону правоохоронці зупиняли та перевіряли схожий за прикметами транспорт. Увечері того ж дня умовна поліцейська операція успішно завершилась. Правоохоронці просять допомоги у розшуку людей. Якщо ви бачили осіб, що зображені на фото, або вам відома будь-яка інформація про їхнє місце перебування, терміново повідомте на лінію 102. Це всі події на сьогодні. Будьте обачні, вкрай обережні, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!